Як тестостерон впливає на серце? По-перше, він збільшує м'язову функцію м'язів серця. Вони скорочуються значно сильніше, тим самим проштовхуючи кров значно краще. Також за рахунок тестостерону поліпшується стан сосудів і вірогідність формування бляшок знижується. Є у тестостерона ще одна якість. Він знижує так званий поганий холестерин. Це ліпіди низької щільності. Та й загальний холестерин також знижується. Я вже розкривав цю тему в іншому відео, де розповідав, чому це саме виходить у тестостерон. Ну і останнє, він знижує запалювальні процеси. Знижуючи так звані запальні радикали в організмі, він зменшує вірогідність настання захворювань, в тому числі захворювань серця. Тому мати підвищений рівень тестостерону дуже важливо. Піднімайте рівень тестостерону більш ніж 3 рази з ендотерапією.